У тимчасово окупованому Херсоні відбувся проукраїнський мітинг, який рашисти розігнали сльозогінним газом та світлошумовими гранатами, внаслідок чого постраждали люди. Відомо про 4 потерпілих. Раніше повідомлялося, що за даними української розвідки на Херсонщині російські окупанти призначили так званий референдум на 27 квітня. Окупанти вночі обстріляли Харківщину. 3 загиблих та 15 поранених. Про це повідомив голова Харківської ОВА Олег Синігубов. Влучили у житлові будинки Київського району, зокрема у 9-поверхівку, у будівлі Салтівки, Північної Салтівки та Олексіївки. Тривали обстріли у Золочеві, Дергачах та Чугуєві. А от на Дніпропетровщині зранку підрозділ протиповітряної оборони Збройних сил України збив російську ракету. Її уламки впали на галявині. Про це повідомив голова обласної військової адміністрації Валентин Резніченко. На щастя, обійшлося без жертв та потерпілих. А в ніч проти 27 квітня окупанти обстріляли Криворізький район, поцілили в елеватор. Артилерія Збройних сил України розбила російську бронетехніку на Запоріжжі. Відеозапис оприлюднив 27 квітня очільник Офісу президента Андрій Єрмак. Українським військовим вдалося знищити бойові машини піхоти та декілька танків, зокрема сучасної модифікації росіян. Погані новини для Росії. Після зустрічі міністрів оборони 40 країн обсяг, швидкість, логістика та розширена номенклатура постачання зброї для України суттєво посилюються. Про це у Твіттері написав радник голови Офісу президента, учасник перемовин Михайло Подоляк. 26 квітня міністри оборони 40 держав зібралися на авіабазі Рамштайн у Німеччині, щоб обговорити підтримку України у війні з РФ. Зокрема, серед іншого було ухвалено рішення, що Німеччина передасть Україні зенітні танки «Джепад». У Туреччині мають надію і прагнуть, щоб мир в Україні настав завдяки дипломатичному шляху. Там сподіваються, що зустріч російського та українського президента відбудеться найближчим часом. Таку думку висловив міністр оборони Туреччини Акар Халусі за підсумками історичної зустрічі на авіабазі Рамштайн. За його словами, Туреччина уважно стежить за тим, що відбувається зараз в Україні, та робить все можливе, щоб не було трагічних наслідків. Він переконує, що слід помірковано відкрити шлях для дипломатії. Ну а Збройні сили України починають перехід на зброю НАТО, заявив про це міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба. Каже, наші воїни отримують багато різного озброєння, яким користуються найпотужніші країни Збройного альянсу, аби наблизити усіх нас до перемоги. Перехід ЗСУ на озброєння за стандартами НАТО Кулеба назвав історичним і переломним моментом, адже західні партнери, і не лише вони, зрозуміли, що Україна стоїть на передовій, захищає весь світ від путінського диктаторського режиму і веде неперевершену боротьбу за свободу, демократію та мир в усьому світі. Ми перейшли в якісну, в принципово нову фазу, про яку навіть ніхто не мріяв. Переведення Збройних сил України на натівську зброю, на натівський стандарт. І це вже відбувається. Почалося все з поодиноких кроків та рішень. Але президент, і чесно вам скажу, що тут треба віддати йому належне, він зміг переконати президента Байдена насамперед в тому, що настав час це зробити. І до нас поїхали спочатку гаубиці, але це лише початок. До нас поїде набагато більше. Своєю чергою радник голови Офісу президента Олексій Арестович заявив, як тільки Збройні сили України отримують важке озброєння, вони одразу ж підуть у контрнаступ. Каже, наші воїни добре підготовлені, рішучі і готові визволити тимчасово окуповані регіони України від російських загарбників. Наступ – це і величезні втрати, і дуже важко це робити, і маємо і угруповання мати, і тили, і так далі. У нас важкої зброї нема. Нам потрібно, щоб була важка зброя, і Захід надасть, ми переходимо в контрнаступ. Президент про це сказав. Під час прес-конференції позавчора він сказав, що вихід у нас один, просто фізично їх викинути звідси.
В Україні триває розмінування звільнених територій. Протягом минулої доби спеціалісти знешкодили понад 1400 вибухонебезпечних предметів на Київщині. Про це повідомив очільник Київської обласної військової адміністрації Олександр Павлюк. Раніше він додав, що на цьому тижні роботу саперних служб зосередять на цвинтарях. Люди через міських голів будуть знати, яке кладовище розміноване. Нині, за його словами, перевірено вже більше 5000 гектарів територій. Ну а тим часом міська влада просить жителів столиці утриматися від відвідування кладовищ на період дії воєнного стану та перенести візит до моменту, коли ситуація в місті стане більш безпечною. Про це повідомив перший заступник голови КМДА Микола Паворозник. Від 2 травня у Києві розпочнуть приймання заяв до перших класів. Він триватиме до 31 травня. Цього року документи можна подати як особисто, так і в електронному вигляді або ж у вигляді поштових листів. Про це повідомив заступник голови КМДА Валентин Мондриївський. Пріоритет під час зарахування до 1 класу отримують діти, які проживають на території обслуговування закладу, зареєстровані внутрішньо переміщені особи, діти, чиї брати чи сестри вже навчаються у цій школі, та діти працівників цих закладів.